Привіт, я Дмитро, ви на каналі Orkov.net. Сьогодні у нас Андерсон 5.56, 16 ствол, government профіль ствола, карбайн газова, власного виробництва Upper Lower, який використовується не тільки Андерсоном, а ще й сторонніми виробниками гвинтівок в Штатах для того, щоб будувати на його базі Андерсона. Да? Власну продукцію. Декілька слів безпосередньо про Андерсон. Мені здається, що це доброї якості середньобюджетна гвинтівка, яка заслуговує на вашу увагу. Без якихось явних провалів по качеству від гвинтівки до гвинтівки, а також без якихось суттєвих провалів по якості всередині одної гвинтівки. Я маю на увазі, що нема такого, що ствол класний, апер-ловер класний, буфер поганий, труба говно, що в нас ще фурнітура середньої якості. Ні, він доволі збалансований, все крепенько, на середньому рівні. Точно. Отже, що ми будемо сьогодні, реклама Андерсона скінчилась, що ми будемо сьогодні робити? Як то кажуть, тюнінгувати будемо, покращувати буде, чим Бог послав. Значить, Андерсону Бог послав, як ви вже бачите, Паша, прошу, газблок від Strike Industries. На мою особисту думку, серед тих газблоків, які постійно є в наявності на українському ринку, це один з найкращих. В нього є один нюанс, його потрібно встановлювати все ж таки в збройовій майстерні. Тому що, наприклад, Паш, от будь ласка, сюди зосередимося на газблокі. Тому що теоретично ви можете це зробити вдома самостійно, але коли ви будете орієнтувати кільце, яке безпосередньо впливає на той об'єм газу, який потрапляє всередину вашої гвинтівки, то ви можете помилитися. Зорієнтуєте його по одному кільцю, затиснете, все зафіксуєте, а потім, коли будете перемикати, виявиться, що інші або зовсім не співпадають, або тільки краями своїх отворів співпадають з отвором в стволі. Відповідно, якщо робити це максимально відповідально, відповідально, да, то я раджу і сам роблю це бароскопом всередині. Тобто зафіксував, а потім передивляюсь всі отвори, щоб вони були соосно з отвором в стволі. Мені варіант газблоку дуже подобається. Є те, що мені також подобається на українському ринку, це, наприклад, суперлатів. Прям теж дуже добре, але там теж є нюанси. До речі, по страйку теж є нюанси, є окреме відео, незабаром воно вийде на каналі, там теж по страйку є нюанси. Тобто нічого ідеального не буває. Далі, так, значить, навіщо газблок? Що Бог послав Андерсону ще? Бог Андерсону послав отакий от глушник від зброєра. Відповідно, саме під нього ми встановлюємо і міняємо регульований газблок. Такий підхід мені дуже імпонує, саме через те, що особисто я вважаю, що не потрібно, придбавши гвинтівку, одразу щось починати в ній міняти. Це мені дуже нагадує ситуацію, коли ви придбали новий автомобіль, легковий, наприклад, ту саму Toyota Camry, і не проїхавши, не зрозумівши, що вас влаштовує, не влаштовує в вашому автомобілі, ви одразу поїхали на СТО міняти в ній, наприклад, що пружини і амортизатори. На пружини і амортизатори від Land Cruiser. Тому що ви в когось таку компоновку побачили. Да? Хтось там собі поміняв. Ви не розумієте, що ви будете з цим автомобілем робити. Ви не розумієте, для чого це зробила людина, в якої ви це бачили. Можливо, вона використовує свою Toyota Camry для того, щоб їздити по бездоріжжю, а ви будете їздити переважно в межах міста. Да? Отже, ви одразу щось змінили, а чи покращить ваш автомобіль ця зміна, ви ще не розумієте. Тому моя позиція полягає в наступному. Ви спочатку і автомобіль, і зброю купуєте, починаєте використовувати, розумієте, які задачі у вас будуть перед вашою зброєю, і тільки потім починаєте вносити зміни. Тому що підвіска від Land Cruiser на Toyota Camry, яка їздить виключно по місту, вам 100% не потрібно. Так, відповідно, всі зміни, які ми будемо робити з Андерсоном, ми будемо робити, виходячи з того, що встановлюємо на нього глушник.
До речі, один нюанс по глушникам з Брайера. Для того, щоб його зажимати, ми не використовуємо дюймові ключі, оскільки він виробляється в Україні, то ключі ми використовуємо звичайні метричні. Для того, щоб дотискати, Паша, покажи, будь ласка. Отаким чином. Потрібен ключ на 19. Безпосередньо, безумовно, коли я буду його дотискати перед тим, як віддати клієнту, я буду використовувати не демонстраційний ключ на 19, а піду, затисну його в нормальні лищата, гвинтівкою маю на увазі, візьму нормальний, добротний, здоровий ключ і все це спозиціоную. Але ключ на 19. От. І що ми маємо? Відповідно, для чого ми встановлюємо... Красивенько, Паша, сніми, будь ласка. Мені подобається, як він знімається, одягається. Не потрібно тримати його за гарячою банку. Ви його тримаєте, знімаєте і одягаєте, виключно тримаючи його за гайку. Прям нормальне, професійне, відповідальне рішення. У нас на сайті ви можете подивитися зараз на глушники від Зброєра. Діє знижка. Окей. Отже, наше завдання – це збалансувати, перебалансувати гвинтівку під глушник. Як ми це робимо? Перше – це регульований газблок. На мою особисту думку, починати потрібно саме з газблоку. Багато людей кажуть, ні, не потрібен газблок, ми встановимо важкий буфер, важчу пружину з більшим зусиллям на стискання і цим вирішимо питання. На мою особисту думку, це хибний шлях. Чому? Тому що... Встановивши спочатку газблок, ви отримуєте декілька варіантів регулювання подачі газу в вашу затворну групу. І, відповідно, ви дійсно можете регулювати. Якщо ви придбали пружину та буфер, яку ви плануєте змінити на стандартні, на які ви плануєте змінити стандартні. Так? Так. От. Якщо ви встановили... а бажаного результату все рівно не досягли, що вам потрібно буде робити? Новий буфер, нову пружину. З газблоком ви встановили, так не працює, так не подобається, відрегулювали, а отак вже набагато краще. Відповідно, починати, на мою особисту думку, потрібно з газблоку. Ми встановили Strike Industries, як я казав, і це той тюнінг, те покращення, яке можна робити, навіть не використовуючи глушник. Чому? Тому що переважна більшість виробників робить таким чином, що з коробки їх гвинтівки стріляють в легкому перегазі. Це робиться навмисно для того, щоб, незважаючи на температуру з навколишнього середовища, на забрудненість гвинтівки, на те, якої якості порох або які патрони ви там обрали собі, щоб гвинтівка все рівно стріляла. А гвинтівки, які карбайн, при довгому стволі, як тут у нас 16, тим паче будуть вам вдячні, якщо ви встановите регульований газблок. Тому що вона прям зовсім починає пінатися. Різниця в тиску, наскільки я пам'ятаю, між карбайн і середньою там щось вже 30%, а між карбайн і райфл там взагалі якась різниця по тиску, там щось там процентів, відсотків 60. Відповідно, гвинтівка вам віддячить, вона як... Відрегулювавши її одразу, ви отримаєте, зрозумієте, наскільки вона буде менше пінатися вам в плече. Що ми робимо далі? І відповідно теж нюанс. Від виробника до виробника, я вже це неодноразово спостерігав, отвір, діаметр отвору вихідного ствола в газблок у різних виробників, він також різний. Тобто гвинтівка може стріляти в легкому перегазі, а може в добротному перегазі стріляти. Отже, газблок – це те, що можна, в принципі, міняти одразу. Так, чим ми ще будемо прибирати наше пінання від ПБС? Що нам ще Бог послав? Значить, Бог нам послав механічні прицільні. Без них ніяк не прибереш зайвий тиск від глушника. Да? Добрі макпулівські механічні прицільні. Також він нам послав отакий варіант буфера і пружини від Біла Гайзлі. Це варіант H2 Super 42. Непоганий варіант. А що 42 означає? Ти розумієш, це аналогія з MG42 з кулеметом. От в кулеметі в цьому, в німецькому, знаєш такий, який тра-та-та-та-та-та. Він має таку ж
від ту пружину. Я думаю, що це, ну, і наскільки я пам'ятаю, колись я дивився його інтерв'ю, він казав, що саме з кулемета це все було взято. От саме стосовно пружини і буфера я хочу окремо розказати. Саме через це і знімаємо дане відео. Що я маю на увазі? Саме буфер і пружину потрібно змінювати під задачу. От саме це я мав на увазі, що не потрібно змінювати на вашій легковій Toyota Camry одразу амортизатор і пружину, якщо ви ще не знаєте, як ви будете використовувати. Чому? Справа в тому, що змінюючи бездумно, тому що змінив сусід або побратим, ви можете стикнутися з наступним. Ця пружина більш жорстка, буфер у вас тут стоїть. Це, ну, звичайний буфер. Відповідно, гвинтівка була одразу збалансована для того, щоб стріляти. Якщо ми міняємо її буфер, міняємо пружину, робимо все це більш жорстким, відповідно, в нас може не вистачити просто моменту, який отримує ваша затворна група, для того, щоб перезарядити. Або перезарядити, вона перезарядить, а на затворну задержку не стане. І потім ви будете бігати і шукати причини, тому що гвинтівка нова, пружина нова, буфер новий, а гвинтівка вже не працює. Відповідно, спочатку ви маєте зрозуміти, для чого ви це робите, а потім, порадившись або в магазині, або з майстром, ви вже змінюєте. В даному випадку все зроблено абсолютно правильно. У нас стоїть зараз стандартна пружина, стандартний буфер. В нас виникла задача встановити на нього ПБС, і власник одразу приніс нам і Strike Industries, і буфер з пружиною. Теоретично, зараз опять уйду в дєбрі. Уже почав, да? Туда йти. Теоретично, ми можемо залишити старий буфер і стару пружину, і намагатися тушити нашу винтовку виключно газблоком. Але зважаючи на те, що в нас довгий 16-й ствол, карбайн, відповідно, у нас буде дуже засиратися ствольна коробка. Через те, що у нас тут газ вже пішов, тиск вже у нас створюється всередині, затворна рама починає від'їжджати, а куля ще створює остаточне давлення в стволі. Відповідно, газблок від'їжджає, і у нас газ починає стравлюватися через ствол. Через ствол всередину ствольної коробки. І забруднює її додатково. Встановлюючи важкий буфер, важку пружину, ми увеличуємо время цикла на перезарядку. Відповідно, менше газу буде потрапляти, ну, обратного тока газу буде потрапляти всередину ствольної коробки. Це добре, це комфортніше. Відповідно, у вас буде менше віддачі в плечо, але тут теж є декілька моментів. Гайзлі роблять гарні, ну, щоб я сказав, погані, да? Де я, де гайзлі. Це гарні пружини, гарні буфери, вони надійні. Така пружина, вона буде більш надійною у порівнянні з стандартною пружиною через те, що зусилля, яке створює затвор, від'їжджаючий і стискаючий нашу пружину, він розподіляє це зусилля не на одну проволоку, да? Не на одну проволоку, а на три. Відповідно, все це зусилля, воно розподіляється на три. Це надійніше просто через те, що вона прослужить довше. У цієї також пружини є такий один момент, що вона створює більше зусилля в отакому розжатому положенні. Тобто вона з більшим зусиллям у порівнянні зі штатною придавлює наш з вами затвор в крайнім закритому положенні. От в такому положенні пружина від Гайзлі, вона створює більше зусилля тиску на наш затвор. Це теж добре. Вдаватися в цифри, в графіки я не буду, але це добре. Через що? Через те, що отут більше зусилля, а під час стискання майже так, трохи більше, ніж у, а, вона ще там, у стандартної пружини. Відповідно, коли ви будете зводити пружину Гайзлі, у вас не буде виникати питання, що ох ти йоперний балет тільки з ноги.
все буде працювати комфортно. Зараз уйду, бляха-муха, реально в цифри. Все, не будемо. Отже, ще один момент. З тих пружин, які можна придбати на нашому українському ринку, мені більше подобаються флет, тобто пласкі пружини. Від Strike Industries, наприклад. Да? Це потрібно буде окреме відео зробити по пружинам і по буферам. Вона працює ще більш стабільно, ще більш надійно у порівнянні з круглими пружинами. Дійшов. Завершуємо тюнінг. Встановлюємо. Вкрив, відкрив. Я, напевно, давай знімемо. Так може тоді пружину на 5 зробити? Ну, чисто теоретично можна і на 5 зробити, але відповідно якої товщини буде кожна з пружин. Ти розумієш, справа в тому, що вона вже, от внутрішній діаметр кільця, вже менше, ніж у стандартної пружини. Відповідно, ну, стандартні буфери, оцей от діаметр, оцей, угу. Да, він вже у гайзлі менше, ніж у стандартної пружини. Відповідно, стандартний, туго, да? Ну, стандартний буфер вже туди буде входити туго. Ти розумієш, ну, що занадто, то не здраво. Ще німці зробили 3, відповідно, нехай залишається 3. Ще раз, мені більше подобаються ті пласкі пружини, вони більш заповняють нашу трубу більш рівномірно. Відповідно, коли пружина розтискається, немає оцього волнового, да, движення пружини, через те, що вона, ну, не повністю тримається всередині. От такого руху немає. І в пласкої пружини нема такого напруження в самій пружині, через те, що коли вона в максимально стиснутому положенні, то вітки, Паша, прошу так от, то вітки розташовані один відносно другого на більшій дистанції саме у пласкої пружини. Внутрішніх напружень виникає менше, працювати вона буде стабільніше і довше. Але можна і 5. Все, в принципі, глибокий тюнінг закінчили. Зараз знімаємо дульник, встановлюємо цівку, все це зафіксовано, фіксуємо дульник і телефонуєш клієнту, віддаєш гвинтівку. Основна думка відео полягає в наступному. Вносити бездумні якісь зміни, одразу придбавши гвинтівку, на мою особисту думку, недоцільно. Спочатку отримуємо зброю, стріляємо, дивимося, що влаштовує, що не влаштовує, які задачі ви ставите перед вашим оружієм, а тільки потім вносимо зміни. Знову ж таки, з кимось порадившись. Дякую вам, бережіть себе і на все добре.